триває вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до нашої розмови. І впродовж наступних півгодини ми будемо говорити з Сергієм Грішиним, заступником головного редактора РБК «Україна». Сергію, ще раз доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що ви знайшли час до нас прийти. А покликали ми вас тому, бо ви є однією з таких знакових людей, знакових журналістів, хто, як то кажуть, прийшов з Михайлом Саакашвілі і Крим, Рим і мідні труби. І коли, власне, він проривався в Україну, ви були одним з перших, хто це транслював з кордону. І, зокрема, ваш ексклюзив ми бачили і, власне, в нашому ефірі транслювали, коли ви брали коментар Михайла Саакашвілі в день його затримання. В машині, питалися, як він почувається. Як би ви цю ситуацію оцінили, та, будучи у вирі подій всередині, і як журналіст, і просто як українець? Спробую говорити як журналіст, тому буду обережний в оцінках. Я і починаючи з Краковця, і тепер от далі, я все ж таки все більше схиляюсь до думки, що є певна людина або група осіб, які грають в піддавки в ситуації з Саакашвілі. Я схиляюсь до того, що цей хтось сидить в Міністерстві внутрішніх справ, тому що починаючи від прориву цього кордону, я туди прибув за два дні до самого прориву, я бачив кількість правоохоронців там на місці, поліції, Національної гвардії, якихось тітушок туди привезли. Ну, їх було дуже багато, їх було тисячі. І при цьому всьому вдалося прорвати кордон прихильникам Михайла Саакашвілі разом з ним. Зараз історія, в принципі, повторилася, тому що правоохоронців реально було більше, ніж тих людей, які заважали їм виїхати. І знову в них вдалося. Тут в будь-якому разі ця ситуація неприємна в тому сенсі, що якщо це не піддавки, наприклад, то ми можемо говорити про слабкість правоохоронної системи. Якщо це піддавки, то теж погано, коли хтось з правоохоронних органів дозволяє собі такі ігри. З одного боку, можна говорити про піддавки тоді, коли людей справді було менше, ніж силовиків, і коли плюс-мінус кільком десяткам людей вдається з бусика, оточеного силовиками, витягти людину. Та тут можна говорити про піддавки. А з іншого боку, можна говорити про якусь некоректність і неточність інформації. Бо коли генеральний прокурор, скажімо, в день затримання говорить про те, що Михайло Саакашвілі є затриманий, ввечері адвокати кажуть, що насправді він і не був затриманий, бо йому навіть підозру не вручили. І наступного дня генеральний прокурор це підтверджує, говорячи про те, що от сьогодні надсилаємо за адресою місця проживання Михайлу Саакашвілі підозру. Але при тому всьому, от ми зараз не знаємо точно, який в нього був правовий статус в момент, коли він перебував в цьому синьому фольксвагені, але права рука його була в наручнику, а наручник був пристігнутий до водійського сидіння. Якщо людина не затримана, як то потім вони почали говорити тут, чому вона пристібнута наручником до автомобіля? Тобто, власне, звучала така думка, що в цей момент, коли Михайло Саакашвілі в одному наручнику, та він сидів в машині, десь у високих кабінетах про щось домовлялися. І в момент, коли домовилися, начебто дозволили натовпу людей звільнити Михайла Саакашвілі і повести його до парламенту. А яка тоді мотивація? Яка мотивація оцього абсурдного шоу? Ну, якщо так з боку на це дивитися, це, в принципі, все нагадує стрибання по граблях реально. Тому що так сталося, що я слідкую за Саакашвілі, і, в принципі, протягом 2 місяців, починаючи з 17 жовтня, коли він почав цю акцію під парламентом, в принципі, щодня він себе, як це на сленгу кажуть, зашкварює. То щодня він робить щось таке, що, в принципі, не додає йому популярності, а навпаки, ну, давайте згадаємо, скільки було навіть народних депутатів 17 жовтня біля нього, і скільки було народних депутатів після звільнення з цього буса біля парламенту на сцені. Там лічені їх було 3-4. Якщо на початку були там, ну, реально десь 15 депутатів, тобто від нього потрошку вони відходять, тому що його поведінка, його спілкування, в тому числі з журналістами, в тому числі в цій студії і в інших студіях, вона від людей відвертає. А оці всі історії, ну, вони додають медіа-активності. Медіа-активність, верніше, це додає популярності певної. Тому я, власне, так і собі і думаю, що є люди, які зацікавлені. Знову, з іншого боку, можливо, я вам хочу сказати, що я ж там був на місці, поліція, хоч вона і не протидіяла, з одного боку, особливо, але вона поводила себе агресивно. Я давно не бачив, насправді, що поліція себе так поводила. Ну, Тайдер Муждабаєв, насправді, від них постраждав на моїх очах. Вони, коли їм давали там команду кудись пройти, вони не церемонились. Вони, ну, абсолютно грубо, як паровоз, заходили і розкидували людей. Тобто, ну, можемо говорити, що в них сили були для того, щоб
його вивести з одного боку, з іншого, можливо, вони не хочуть. Ну, багато хто говорить з політичних оглядачів, що президент у нас дуже медіачутливий. І він дуже не хоче побачити на екранах картинку таку, що б'ють людей, кров і так далі, так далі. Це ж не тільки він побачить, це ж побачить Європа, світ, як вони люблять говорити, західні партнери і так далі. Президента ви згадали, і, власне, президент сьогодні, перебуваючи у Литві, він з приводу Михайла Саакашвілі висловився, що ситуація з ним не варта міжнародної уваги, і додав ще дещо. Давайте послухаємо, що саме. Хтось, хто звинувачується, втікає з-під варти, або порушує закон, або незаконно перетинає кордон, за це має бути відповідальність. Але вона ніяк не має бути пов'язана з будь-якою політичною діяльністю тої чи іншої особи. Закон порушувати не можна. Хоч в Україні, хоч в Литві. Якщо хтось незаконно перетинає кордон, це неправильно. Має бути відповідальність. Якщо хтось, я сам був шокований цією інформацією, якщо хтось фінансується країною-агресором, або її спецслужбами, або її олігархами, для того, щоб підривати соціальний спокій, стабільність в державі, за це також є кримінальна відповідальність. Для того, щоб це було абсолютно відкрито і мало абсолютну довіру, я не виключаю, хоча слідство є незалежним, що слідство може звернутися щодо додаткової експертизи, в тому числі до міжнародних організацій. Це підвищить довіру до цих документів. Власне, ми почули, як з цього приводу висловився президент, і не одразу він висловився з приводу Михайла Саакашвілі, напевно, на день другий або третій після того, коли ця вся історія почалася. На вашу думку, чому? Він почав, я хотів би про цей коментар. Він почав з того, якщо людина втікає з-під варти, тобто він був заарештований, затриманий. От, власне, ми про це з вами говоримо, і ви про це кажете, що невідомо, який в нього був статус. Так ніхто не може точно сказати, який в нього був статус правовий, якщо от президент каже, що він втікає від варти. Якщо він не був затриманий, значить він не втік з-під варти. Ну, реально. От. Ну, президент, він, в принципі, не перший раз не коментує якісь роззначні речі. Я так розумію, що вони чекають реакції спільноти, можливо, європейської спільноти, і потім вже коментують. Ну, тим більше, він же ж в Литві, а Литва, так, як наш основний, один з основних партнерів, очевидно, він там не міг не згадувати про це і не відповідати. Це ж, я так розумію, він відповідав на чиїсь питання. Так, на питання журналістів. Так, от. І він, ну, намагається не коментувати. Тобто для нього це, я взагалі вважаю, що ця вся історія, в принципі, в цілому, якщо брати широко, то це, в принципі, вся відповідальність президента, починаючи з вручення паспорта Михайла Саакашвілі, яким поза процедурою є люди, в тому числі наші знайомі, наші колеги-журналісти, не тільки, які роками чекають отримання паспорту, коли так дарується паспорт, тобто він знецінюється, ну, на мою думку особисто, потім він так дається, потім він так забирається. Ну і от вся ця історія, вона, в принципі, на його відповідальності. Це я так собі просто вважаю. І, можливо, щось більше, власне, у якому процесуальному статусі зараз є Михайло Саакашвілі у цій справі, нам вдасться дізнатися від його адвоката. З нами на зв'язку телефоном Павло Богомазов. Пане Павле, вітаємо вас. Чи ви нас чуєте? Доброго вечора, так, чую вас. Пане Павле, отож, будь ласка, проясніть ситуацію зараз, у якому правовому статусі зараз перебуває Михайло Саакашвілі, з приводу підозри, вручили йому підозру чи не вручили, і, зрештою, чи вам відомо, де зараз є Михайло Саакашвілі? Дивіться, з приводу підозри, я ще збираюся зайти на пошту сьогодні перевірити. Проте, все це з процесуальної точки зору дії правоохоронних органів виглядають неправильними, оскільки всі будь-які документи процесуальні вони повинні були вручити одразу 5 числа. Крім підозри оголошення, вони повинні були надати протоколи обшуку, протоколи затримання і ухвали судів, яких у них є. Проте нічого цього зроблено не було. Процесуальних дій жодних до кінця доведено не було. Були нанесені удари Михайлу Саакашвілі, його силоміць незаконно затримали і намагались кудись вивезти. Чому правоохоронці так поводились, не зрозуміло, оскільки вони самі собі нажили процесуальних бід.
хоча могли все це зробити згідно Кримінально-процесуального кодексу. Тобто, будь-який пане Павле, документ... я так розумію, що у якому так. статусі ваш підзахисний, у процесуальному статусі ви поки що не знаєте, а дізнаєтеся після того, коли ввечері вдома перевірите пошту. Дивіться, оскільки йому нічого не вручили до кінця, а просто незаконно затримали, то він в межах кримінального провадження статусу ніякого не має. Я вас почула, і чи вам... Так. Я почула так. І чи вам, як захиснику Михайла Саакашвілі у суді, якщо суд таки відбудеться, відомо, де зараз є Михайло Саакашвілі? Бо з вчорашнього дня, умовно кажучи, другої години дня, багато говорять про те, що нікому не відомо, де він? Дивіться, я сьогодні з Михайлом не зустрічався, оскільки займався якраз людьми, яких побили, і викраденими людьми ще до цього. Тобто сьогодні я з Михайлом не зустрічався. Я вас почула. Дякую вам за коментарі, за уточнення, що знайшли можливість залучитись до нашого ефіру. Павло Богомазов, адвокат Михайла Саакашвілі, був з нами наживо телефоном. А нагадаю, що у нашій студії Сергій Грішин, заступник головного редактора РБК «Україна». І, власне, Сергію, ви сказали про те, що ви стежите за Михайлом Саакашвілі, за тим, як за його долею, умовно кажучи, ще відтоді, з літа, коли він проживався до України. Можливо, ви знаєте, де зараз є Михайло Саакашвілі. Ви вже, знаєте, почали жартувати про те, цікаво, в якому наметі Михайло Саакашвілі, де його шукати. І багато вже цих жартів таких. Ну, то, власне, ці всі історії, вони ж теж абсурдні, да? Коли генеральний прокурор в парламенті говорить про те, що вони його будуть розшукувати, а він виступає під парламентом на сцені. Вчора, позавчора зранку о 7.55 прес-секретар генерального прокурора Лариса Сараган в Твіттері пише про те, що його оголошено в розшук. А в цей момент, за даними кількох джерел, мені відомо, що він знаходиться в готелі «Київ». Якщо про це відомо мені, безумовно, про це відомо і правоохоронним органам. Та? Вони його приблизно так шукають, як він ховається, ну, на мою думку. І це, власно кажучи, знову ж таки, я повертаюся до того, що я почав, що ну, його використовують свідомо чи підсвідомо, для нього це не важливо, вірніше, чи відомо чи невідомо, це для нього це не важливо, його використовують як інструмент політичних іграх, в якихось торгах, можливо, ще щось. Ну, і для мене ці речі очевидні. Та? Ну, і вони складно доводяться, але, в принципі, якщо цей пазл складається, логічно, досить просто. Тему, власне, цих політичних ігор продовжимо далі. І, можливо, і не даремно, та? Хто для чогось використовує Михайла Саакашвілі. І, власне, кількість тих депутатів ви згадали, та? Що 17 жовтня їх було набагато більше, аніж вже тоді в день затримання. І 8 раз депутатів, серед яких є Сергій Левченко, Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, і Юрій Левченко, тобто їх загалом 8, вони є фігурантами кримінального провадження з приводу того, власне, як Михайло Саакашвілі начебто втік з-під варти, принаймні таке формулювання є. І знову ж таки, вчорашню відставку і звільнення Єгора Соболєва з голови антикорупційного комітету багато хто теж пов'язував з тим, що він надто активно займався громадською діяльністю, надто активно підтримував Михайла Саакашвілі, до якого, зокрема, є звинувачення і претензії. Власне, з приводу відставки Єгора Соболєва, на вашу думку, наскільки оцей закид підтримки Михайла Саакашвілі є взагалі доречним і адекватним? Я не знаю, наскільки він його підтримує. Я бачу, що постійно тепер от в соцмережах пишуть, що звичайно, ну, ті, хто за відставку був Єгора, інфоволонтери так звані, або простіше перехаботи, про те, що у нього конфлікт інтересів. Я так не зрозумів, в чому конфлікт інтересів, тому що Саакашвілі звинувачують в заколоті, ну, на спробі заколоту, а він його підтримує. Для мене це складно. Ясно, що Єгор Вікторович Соболєв незручний був для всіх. Ну, реально. Я не знаю, мені складно оцінити, наскільки він був ефективним головою комітету, реально. Він був незручний для всіх, для президента, для міністра внутрішніх справ, для генерального прокурора. Тому що, в принципі, на такій посаді, на голову цього комітету завжди якийсь або колишній правоохоронець був, або от я тут попереднє засідання комітету, на яке вперше там, коли Єгор вперше сказав, що його можуть зняти, це десь 2 тижні тому було, ми ввели стрім, і дуже було прикольно послухати депутатів, які вперше там за багато часу прийшли, ну, їх пригнали, очевидно, на засідання, щоб кворум, там, щоб більше було голосів. І в мене якраз мікрофон там лежав, я в студії слухав, коли між собою, я не знаю, хто саме це був, якісь регіонали колишні говорили, ну, приблизно стала така, ну що от це, що це за голова комітету? От Ігор Калєтнік, от це був порядок, все культурно вигляділо, все по полочкам. Навіть з цього боку для них він був дивний, він в своїх джинсах, в светрі ходив, ну, тобто він несолідно, якщо навіть примітивно так говорити. Ясно, що під цей шум, ну, дуже класно його було знімати, тому що, ну,
принципі, якщо просто знімати, там, в вересні було його. Ну, розмова про те, що його хочуть зняти, почалася весною ще. Весною, так. Так. Ну, тоді багато було питань, про це багато говорили, про це б говорили на ефірах. Хто про це зараз реально говорить сьогодні? Ну, це отак от одна з тем дня. Тому що все ж таки говорять сьогодні про НАБУ, про Саакашвілі, про бюджет, який вчора прийняли. От, про Єгора не говорять. Ну, зняли і зняли. Тепер неясно, кому вони його віддадуть. І... Ну, коротше кажучи, якщо коротко, то ясно, що Єгор був незручний, і вони знайшли нагоду медійну для того, щоб якраз зараз його звідти прибрати. І я думаю, що вони задоволені. Угу. На вашу думку, чи є в тому сенсі, в контексті Єгора Соболєва, сенс владі або тим, кому це вигідно, йти далі? Умовно кажучи, сьогодні Єгор Соболєв сам заявив і він написав про те, що він вже чекає, в нього є така інформація, що Генпрокуратура готує на нього начебто викривальні такі матеріали. І Єгор допустив, що може бути знову ж така прес-конференція генерального прокурора, на якій він продемонструє або посвідчення агента ФСБ, начебто, яким є Соболєв, або підписаний Путіним на його ім'я паспорт. Ну, тобто має він якусь таку інсайдерську інформацію, а чи є сенс з приводу, власне, Соболєва йти далі і розвивати цю історію, якщо ви кажете, ну, сьогодні вже майже ніхто не говорить про те, що Єгора Соболєва зняли? Не знаю. Ну, Єгор припускає. Ну, я думаю, що тут можна про це говорити лише, ну, мені здається, в контексті того, що все ж таки треба називати, що Єгор входить до фракції, чи не знаю, чи входить до партії «Самопоміч», вона і далі не є, як сказати, близькою чи партнерською до влади. Mm-hmm. Можливо, в цьому контексті можна було б, це було б дуже зручно сказати, що Єгор, він туди народився на Сахаліні, це завжди використовують, що він в Росії десь народився, очевидно, значить, він агент ФСБ, що в нього було інше прізвище, що він його змінив, ну, починається конспірологія ця. От. А так іншого сенсу не бачу, крім щоб тепер ще топити партію «Самопоміч», тому що, ну, тут розумієте, да? Семен Семенченко так само входить до фракції «Самопомочі». А заяв, а вони ніби входять до цієї фракції, але партія «Самопоміч», я не бачу, щоб вони приймали участь в цьому дійстві. Окрім того, що Саакашвілі на початку там з Садовим щось там робив, ну там до Львова приїхав. Це ви перший, хто зустрів, зрештою, Саакашвілі на території України, на площі Рину? Ні, перша була Юлія Тимошенко. Ну, Юлія Тимошенко, вона з ним їхала. Так. А той, хто прийняв Михайла Саакашвілі вже на території України та на площі Ринок, це, власне, був Андрій Садовий. А якщо продовжити тему Єгора Соболєва, знову ж таки існує версія про те, що насправді от ця відставка – це є помста опозиційного блоку, або не тільки опозиційного блоку, а за минулорічну блокаду, яку, власне, розпочала в тому числі і «Самопоміч», і активісти, а пізніше вже, скажімо, очолила влада. І таким чином, зараз знявши Єгора Соболєва, хтось, власне, з опозиційного блоку або йому подібних займе місце керівника цього комітету? Ну, я думаю, що тут насправді багато фракцій зацікавлені було, тут в них співпали інтереси, і президентський блок, і, звичайно, президентське БПП, Народний фронт, і опозиційний блок. Всі були зацікавлені, багатьох в них є образи на Єгора, ще починаючи з весни 2014 року, коли він водив хороводи в ці суди, там якісь люстрації займався і так далі. Тому, я думаю, тут все співпало. Якщо я не помиляюсь, то вчора Вілкул заявив, що це має бути очолити комітет по якихось домовленостях, має член радикальної партії. Ну, є версія, що це може бути Ігор Попов. Ну, після історії з сином, я думаю, що зараз, і тим більше, що Ляшко Олег Валевич заявляв про те, що йому навіть мандат треба скласти після історії з сином. Я думаю, що можливо, що ні, що не буде це він. А тоді чи можна говорити про те, якщо, скажімо, зараз випливає інформація, що цей антикорупційний комітет може очолити Ігор Попов? Ви кажете, що після історії з сином, я нагадаю глядачам, що, можливо, хтось не знає, власне, його син разом з товаришем, вони влаштували розбійний напад на магазин, і зараз триває досудове слідство. І чи можна припустити, що, скажімо, інформація, що Ігор Попов мав би очолити цей комітет, з'явилася ще до цього скандалу з сином, а просочилася тільки зараз? І, відповідно, те, що Єгор Соболєв казав, що насправді ще давніше весною хочуть його зняти, вже тоді справді про це йшлося. І тут Саакашвілі, можливо, навіть ні до чого. Ні, я собі писав, це привід, безумовно. Ну, тут нема про що говорити. Це привід, просто, ну, співпало медійно, дуже зручно було зараз його знімати. Тому що він активно, він в цих наметах реально, здається, єдиний, хто там живе. Постійні стріми звідти, щось розповідає в нього, вечірні якісь включення там. І це дуже зручно. Ну, люди трошки втомилися від історії Саакашвілі, він же ж
він енергетично, ну, він виматує людей, насправді. Він важкий, енергетично його дуже багато, важкий, да, його дуже багато, і відповідно всі, хто біля Саакашвілі, то вони, так, умовно кажучи, знову ж використовують стан, зашкварюються. Навіть лояльні люди, не лояльні, нейтральні, вони вже втомилися просто від цього. І дуже зручно, типу, він біля нього, цей, коротше, росіяни його фінансують там і так далі. Давайте, коротше, всіх тут відсовувати. І, в принципі, ну, особливо ніхто і не виступає, окрім невеличкої групи з третього сектору, які громадські активісти, які там постійно піднімають гвалт, але в принципі це мало на що впливає реально на життя людей, які їздять в тролейбусі, які ходять на ринок на Героїв Дніпра, вони не дуже розуміють, взагалі, про що йде мова. Про що йде мова. Якщо говорити про те, хто може бути наступним, бо ми маємо цього тижня в інформаційних приводах кілька ключових фігур. І одна з них – це є Артем Ситник, який очолює Національне антикорупційне бюро. І зараз вже, якщо знову ж таки прослідкувати оці ниточки, то так виглядає, що Артем Ситник незабаром буде звільнений. Тобто зараз такої можливості немає. Парламент не може одноосібно це зробити. Але законопроект, який би дозволяв це зробити, він напередодні вночі… Зареєстрували його, він з'явився в парламенті, пізніше його, власне, забрали. Але він далі зареєстрований. Але він далі зареєстрований. Так. Тобто це може бути той наступний… Ну, під наступний якийсь медійний привід. Знову ж таки, можна, ви, я думаю, що всі читали вчора статус Євгена Дейдея, депутата від Народного фронту, про те, що ну, якийсь жахливий абсолютно пост про те, що там хтось кудись їздить в Вашингтон, якийсь такий в путінському стілі. Там, якщо міняти слово генеральний прокурор на Путін, то, в принципі, виглядає так, що… Ну, і тут теж елемент торгів якихось, тому що фактично ввечері проходив комітет, де вирішили подати в парламент про зняття Єгора Соболя з голови комітету. Також ввечері з'являється інформація про те, що на наступний день, вірніше, не інформація, законопроект, який підписали особисто голови фракції Бурбак і Герасимов. Вночі були різні розмови, да, якщо нам відомо, з відкритих джерел, не дуже відкритих, щоб їздили до посла США, Аваков, хто там ще, Парубій, Яценюк. Яценюк. Так, там щось домовлялося, так виглядає, що типу, що Єгор став тут жертвою компромісу, що Єгора зняли, а цей законопроект все ж таки Єгора зняли з посади, а законопроект зняли з розгляду в цей день. Так виглядає. Ну, дивіться, в цьому контексті, можливо, буде наступний інформаційний привід, але ці інформаційні приводи вже, ну, як то кажуть, плодяться. Та? Те, що останнє, скажімо, от мене, я собі власне виписала про те, що вже суд зараз розбирається з призначенням Артема Ситника, ведеться про те, що начебто в той момент, коли він подавав свою декларацію, там були певні якісь процесуальні зміни, і начебто… Саме в той день. І начебто він пройшов спецперевірку, але вже зараз, тільки часу пройшло, виявляється, що насправді він її пройшов незаконно і некоректно, і окружний адмінсуд Києва зараз цю справу розглядає. Це перше. А друге, славнозвісний депутат Борислав Розенблат, він зараз вже подається до суду на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і, знову ж таки, НАБУ. Це тільки два цих інформаційних приводи найбільш помітні. Я, можливо, ще якихось не помітила. Якщо трошки повернутися назад, от, власне, про цю зустріч з послом США Авакова, Яценюка і Парубія, де вони, я так розумію, вирішували долю цього законопроекту. Ну, для мене, наприклад, абсолютно очевидно, що у Авакова конфлікт інтересів. Тому що його син був затриманий НАБУ. Це справа рюкзаків там і так далі. Тобто, на мою думку, він взагалі не має бути суб'єктом тут перемовин там, або ще чогось. Так? По-хорошому, якщо говорити про цивілізовані норми, він мав би взагалі під мінімуму відпустку, поки це все йде. Ну, воно йде. І ви правильно помітили, що багато інформаційних привідів, настільки багато, що ми вже навіть забули про цю справу з рюкзаками, з цим арештом, верніше, затриманням сина Авакова. Ми забули, що буквально три тижні тому там вибухали народний депутат Мосійчук і так далі. Дуже у нас насичене інформаційне життя йде. Але з одного боку, з іншого боку, все ж можна робити простіше. От дивіться. От знову ж таки, з цим Саакашвілі. От якщо його би не чіпати от зараз в грудні, а, наприклад, чіпати його 2 січня, або 3-го, або 5-го, і просто кудись депортувати, коли люди доїдають олів'є, і, в принципі, нікого нічого не цікавить. Ну, 7 січня на Різдво, скажімо, так. Можна, теж би особливо не цікавило людей. А все робиться так, як робиться, і, в принципі,
і піднімається знову інформаційна ця буря, і це обговорюють. І багато чого голосується, чого ми не помічаємо, не звертаємо увагу. Наприклад, от вчора, от хто сьогодні говорить про те, що вчора мораторій на продаж земель сільськогосподарських продовжили. Це реально важлива тема, яка завжди кожен рік, коли кожен той рік, коли продовжували, були великі дискусії тижнями. А зараз воно просто непомітно пройшло. І там дуже широка коаліція за це проголосувала, там реально більшість майже кожної з фракцій. Багато чого, теж те, що піднімало скандал ще рік тому, вчора проголосувалося непомітно, наприклад, про те, що ввезення на митну територію товарів, якщо ти замовляєш щось з-за кордону, там тепер ввели вони норму 150 євро на одну людину в місяць, не більше. Рік тому, я боюсь молитися, або два роки тому був серйозний скандал на цю тему. Про це теж говорили кілька днів, а тепер от вчора на фоні НАБУ, на фоні Єгора, на фоні бюджету, це навіть бюджет на фоні цього всього не пройшов непомітно. От, і... А чому так? От мені би для себе було цікаво зрозуміти, скажімо, чому так? В нас надто коротка оця політична пам'ять, багато хто про це говорить, та? Чи настільки багато інформаційних приводів, що люди просто не встигають відслідковувати і відділяти мухи від котлет, і тоді, можливо, хтось зацікавлений у створенні цих інформаційних приводів? У нас реально турбошвидкість за останні 3 роки. Ну, у нас відбуваються події, у нас, слухайте, ну, я вже ще ширше буду слухати, 1,5 року тому загинув журналіст Павло Шеремет. Вибух в центрі міста там, і так далі. 3-5 років тому про це б говорили рік, тільки про це б говорили. Mm-hmm. Та? Ну, в принципі, ми вже всі цю історію забули. Аміна Акуєва, це ж було буквально місяць пройшов, я навіть не знаю. Ні, місяця ще немає. Ще місяця нема. Вже про це ніхто в принципі не говорить. Ну, все швидко забувається і живемо як рибки-гупьошки. В цьому насправді є небезпека, бо знову ж таки, оцей згаданий Борислав Розенблат та народний депутат, який зараз вже позивається до суду на Національне антикорупційне бюро. Та, власне, нагадаю, і Поляков, нагадаю глядачам, що власне Борислав Розенблат, він фігурант цієї так званої бурштинової справи. Угу. І завдяки цій справі була викрита агент Національного антикорупційного бюро Катерина. Це знову ж таки, як на мене, злочин. Та, бо тепер вже всі знають, де вона живе, хто вона і так далі. Mm. І всі вже забули насправді і про цю справу, і про це відео. І я навіть сама особливо вже не відстежувала давно, що там у цій справі відбувається. І так само з депутатом Ігорем Осійчуком, та, коли весь парламент переглядав це відео, знову ж таки, з приводу корупції, відкатів, а зараз, власне... А зараз Ігор Мосійчук коментує... Коментує Михайла Саакашвілі. Ну, в чому, на вашу думку, може бути, ну, скажімо, така найбільша загроза. Мені б хотілося для себе зрозуміти, власне, в чому небезпека і що варто було б зробити, можливо, нам, журналістам, для того, аби не забувалися ці важливі речі. Нам, журналістам, я навіть не знаю, що робити, тому що журналістики фактично не лишилися так само. Тут треба говорити, що в країні є 3-5 журналістів, які пишуть, так що це можна читати. У нас професія так само переживає кризу, як і політика. Ну, політика, ну, вона... О, ні, це дуже глибоко. Я не хочу теж так глибоко ниряти. Ну, не знаю. Ну, я думаю, що це пов'язано все ж таки, починаючи від Майдану і війни, у нас багато всього відбувається, і тому так насичено все подіями, і тому все поверхнево. Ніхто глибоко не дивиться, все по верхам, побігли далі. Тобто надто багато незакритих гештальтів, так? Як можна кажуть. Так сказати. І відповідно, там людська свідомість, скажімо, не встигає це все переварювати. Ну, багатьом людям, в принципі, по барабану. Ну, реально, вони втомилися. Я думаю, що якщо зараз тут недалеко ходить 18 тролейбус, 16, якщо там запитати, хто з цих людей відрізняє НАБУ від САПу, наприклад, або від НАЗК, і хто очолює ці організації, мало хто згадає. Ну, насправді, я з вами з приводу НАБУ, НАЗК, САП, дуже багато органів одночасно створених в маленькому проміжку. І справді люди заплутались, треба часу, аби розібратися. Але з приводу, скажімо, Єгора Соболєва, я вчора, власне, і в маршрутці, в тролейбусі, на ринку, я була здивована, коли я чула, власне, реакції людей. Люди знають. І люди, була, власне, фраза така про те, ну, що ж це вони вже творять. Тобто, такою фразою, та, люди сприймають, власне, цю відставку Єгора. Я вас розчарую. Багато хто цю історію знає, тому що Єгора дружина Марічка Падалка. Багато людей дивляться телевізор, 1+1, ранковий ефір, там Марічка. До речі, вчора, якщо я не помиляюсь, вона була в ефірі, і вона з цієї теми і почала. Можливо, не вона була в ефірі, але з цієї теми почалося сніданок з 1+1. Я думаю, тому вони і знають. Ну, я можу помилятися, але не думаю, що для багатьох людей важливо, чи очолює Єгор цей комітет, чи не очолює. Я, в принципі, це все сприймаю як згортання, безумовно, демократичних якихось
Слухайте, ну а ця історія «Купуй українське» – це фактично… І в нас вже часу насправді немає. Ми б до цієї історії прийшли, часу вже зовсім немає. Наступного разу, я сподіваюся, Сергію, ви до нас ще прийдете. А запрошуйте. Поки що я нагадаю, що це був Сергій Грішин, заступник головного редактора РБК «Україна». І я дякую, що ви теж були присутніми на цій розмові. Залишайтеся за ТР і надалі. Дякую.